Мої вітання усім глядачам 12-го інформаційного. Як бачите, в цей день відзначення 31-ї річниці Незалежності України ми продовжуємо плеяду інтерв'ю, які пов'язані з подіями найважливішими в історії нашої держави. І ось саме цей блок цього інтерв'ю для нас усіх найболючіший. Це якраз початок повномасштабного вторгнення на територію України нашого так званого сусіда Росії. І це період лютого 2022 року. Ми будемо в цій студії говорити знову в черговій з журналістами. І цього разу це журналістка, яка на власні очі бачила те, що зробив цей ворог з нашими містами. Особливо Київської області, Харківщини і не тільки. І ви зараз познайомитеся з нею, побачите навіть ті речі, які приїхали безпосередньо з лінії фронту. Це Вікторія Симонюк, вона журналістка, інформаційна агентства «Волинські новини». Мої вітання. Вітаю, Ірино. Знаєш, я не дарма сказала про те, що тут навіть ті речі, які звідти приїхали, і одяг на тобі, який був, одразу запитаю, де? Цей одяг був зі мною у Слов'янську. Тобто це не зовсім Слов'янськ, це Слов'янський напрямок, тому що прямували ми далі, але, на жаль, на той момент в тій поїздці ми вже не змогли проїхати далі. Ми мали ще заїжджати на Лисичанськ, але вже він був фактично окупований, його більшість. Але, от, наприклад, за бронежилет, на якому преса, за каску, за аптечку, я так розумію, що це Київщина і це холодна пора року ще, там, де перебували ці предмети, які зберегли тобі життя, і ти сьогодні в цій студії з нами, як журналістка, яка бачила це все. Насправді, Іринко, моя перша поїздка, вона відбулася на початку квітня, справді, на Київщину, тоді звільнили Бучу, і я вирішила поїхати туди. Щоправда, у перший такий прес-тур, коли туди везли прямо всіх журналістів, я не поїхала. Мені було нецікаво, тому що це ж якби журналістів водили за визначеними маршрутами, як я жартую, як телят, і мені хотілося туди поїхати самій. Але щоразу, коли потрібно їхати у якісь такі місця, де звільнені від окупації або де ведуться бойові дії, я задаю собі питання – я їду для чого? Щоб що? І тільки коли я знайшла відповідь на це питання, я тоді поїхала у Бучу. Я, до речі, зазначу, що у зоні бойових дій я була і у 2015 році, і певний досвід уже мала. Тому щоразу я вже зважувала ці моменти, їхати чи не їхати. Як прийшло рішення їхати? Їхати і не з прес-туром, тому що прес-тур, ми всі собі от розуміємо, так, журналісти нібито як довіряють своє життя тим, хто в обладнаному автобусі везе усіх і показує, як ти сказала, визначений маршрут. А що тоді керувало? У березні місяці я записувала інтерв'ю з переселеночкою з Бучі. Мене дуже вразила історія цієї жінки. Вона разом зі своїм зятем розповідали про те, як на їхніх очах загинув їхній родич. І вони шукали цього родича, вони не знали про його долю, тому що він загинув 6 березня 2022 року. А інтерв'ю я записувала уже наприкінці, ще Буча тоді була під окупацією. Та потім три тижні після того вбивства, фактично, так? Так, і потім, коли окупантів вигнали з Бучі наші збройні сили, виявилось, що на одному із фото вони упізнали цього чоловіка. Тобто він пролежав фактично місяць часу просто з велосипедом своїм посеред вулиці. Але про його подальшу долю тіла, що, як, куди, вони не знали. Вони не знали, де його шукати. Вони не знали, як його поховати, а було в них таке бажання, поклик душі, віддати рідну людину землі так, як належить. Ну, я почула цю історію і думаю, треба допомогти. Насправді, тоді чіткого механізму такого пошуку тіл, особливо цивільних людей загиблих, не було. Це ж, уяви собі, ну, скільки людей в Бучі загинуло? 300, 400, і оця вся кількість велика, цю всю інформацію працювати, ніхто не знав як, ніхто не знав що, гарячі лінії тоді ще як таки не працювали, ну і почали ми шукати. Звернулися до Бучанської міської ради, і нам підказали, що він може бути у одному із моргів Білій церкві. Я справді не знаю, скільки там є моргів, але ну, одному із. І справді виявилося, що людина така, ну, ще він тоді не був опізнаний, дійсно там є.
А згодом тіло перевезли до Бучі. І відповідно, коли я вже їхала туди, то їхала не просто, а разом з цими людьми, з переселенцями, на опізнання і поховання цієї людини. Тобто з Луцька ви сідаєте в машину і їдете фактично вже на таку процесію. Ви вже знали, куди ви їдете і на що ви їдете, і на які події, так? Так, ми спочатку шукали рефрижератор, тому що ми не знали, звідки те тіло буде привозитись, доставлятися. Але згодом ми вже дізналися, що воно в Бучі, тіло. І ми тоді попросили автомайданівця, друга нашого, надати свій бус, він сів за кермо, і ми просто так з цими людьми сіли і поїхали. Ну, це поєднання і волонтерства, і журналістики, і такої місії, якою мав би займатися Червоний Хрест, тут я так просто скажу. Угу. Оце тут все три в одному, фактично. І журналістика, і бажання допомогти, і таке волонтерство, як місія, яка могла мати продовження, правильно я розумію? Ну, це постійно так, насправді, сказати, щоб коли-небудь був такий випадок, що я їздила, як то кажуть, у холосту, з порожнім бусом, просто на журналістське завдання, такого не було. Більше того, як то кажуть, силу міць мене ніхто туди не посилає, в нас немає таких відряджень в редакції, все добровільно, і це все, звісно, поєднується з волонтерством, тому що, ну, якщо ти їдеш уже на схід чи десь на південь, ну, чому пусту машину порожню гнати? Можна завантажити, зробити користь, завести щось військовим або цивільним людям, допомогти. Чим завершилася історія з похованням, опізнанням тіла в Бучі, ось цього рідного чоловіка, родичі якого, як от ви вже чули, якраз переселенці саме із Бучі Київської області? Історія закінчилась тим, що ми його поховали, тіло опізнали. Сам процес був тоді для мене шокуючий. Власне, впізнання чи поховання? Взагалі повністю. Поховання, ну, поховання як поховання. Єдине, що тоді шокувало, це об'єми цього кладовища. Нових могил, свіжих, там просто це було ціле місто могил. Ось, але до чого, як то кажуть, життя не готувало. Бачила я різне, але ніколи не бачила такої кількості мертвих тіл, які у чорних пакетах вони лежали усюди. Тобто приміщення моргу, воно не стягувало такої кількості загиблих, тому вони були тіла у середині приміщення, на вулиці, на каталках, під каталками. Ними були забиті рефрижератори. І я коли побачила кількість загиблих, це прийшло таке дуже болюче усвідомлення, якої біди наробив ворог у нашій країні. Як це усвідомлення лягає потім в рядки і лягає у фотознімки? Тому що побачити – це одне. Але ж ти, як журналіст, ставиш собі завдання, щоб це побачили люди. І мало того, якісь міжнародні європейські інституції, які мовчать досі, відреагувати на це, знаєте? Ну, я за одну Бучу було варто закатувати уже Путіна. Ну, погодься. Згодна, повністю, та. Закатувати як це лягало в матеріали? Ну, свій матеріал з Бучі перший я написала за 3 дні після приїзду, тому що я 3 дні просто відходила, зі мною це відбувалося уперше. По-перше, я не могла відмити свого волосся, оцей такий солодко-гнилісний запах тіл мертвих. Там же ж приїжджаєш в Бучу, зараз, можливо, все не так, все змінилось на краще, наскільки мені говорили. А це був квітень? Це був квітень, це тільки Бучу звільнили от 31 березня від окупації, і буквально за декілька днів, може, менше тижня я їду туди. Ну, незважаючи на холодну погоду, цей запах там залишався? Це ж був холод, дійсно. У нас, якщо ти пам'ятаєш, квітень був холодний. Запах був просто божевільний. В'їжджаєш в місто і запах гару, згорілих будинків і оцих от мертвих тіл. Ну, сказати, що там, як сказати, це коректніше, кишки перевертаються, це ж треба ще себе опанувати і навчитись дихати цим запахом, це одне. І працювати. І працювати. Фотографувати було не найважче, хоча, чесно зізнаюсь, коли я робила знімки людей, які плакали біля моргу, там були істерики, там були втрата свідомості, там були такі катастрофічні речі. Я себе відчувала, ну, таким трошки покидьком, тому що це треба було знімати, але їм було боляче, вони сердились, коли це фотографували. На щастя, у мене є дальній об'єктив, і я могла просто не лізти цим людям в очі і це робити, ну, от,
трошки здалека. Ось, але не це було найскладніше. Найскладніше це було розмовляти з людьми, які знаходились біля моргу, де ексгумували тіла от з братських могил. Потрібно було, наприклад, запитати чоловіка, батька, якого загинула і дружина, і двоє дітей. Як це сталося? Ну, зрозуміло, що запитання, що ви відчуваєте, це недоречне, некоректне. Не кожен ішов на контакт. Були люди, яким просто спочатку не хотіли говорити, а потім просто вони кидалися в обійми і плакали на плечі. І просто ми отак стояли і плакали 10 хвилин, 15 хвилин. Може, це не зовсім професійно, може, це не зовсім так себе має поводити журналіст, але в першу чергу я людина, а тільки в другу я вже журналіст. Ти знаєш, насправді я впевнена, що це інтерв'ю дивляться які люди, так і журналісти, і люди всі, і журналісти, так воно все в одному, але є якесь, ну таке якесь правило, а як себе вести? От навіть після всього цього перенесеного, чи тут загального правила навіть немає? Як себе поводити? Ти маєш на увазі уже по приїзду тут? Ні, там. Там, на місці? Там. Тобто це треба... Зараз дуже багато журналісти роблять помилок різних. От не дарма я говорю про це. Тому що влізти в душу навіть тим, хто приїхав звідти, часто їм теж боляче розказати про це. Можливо, вони ображаються на журналістів і часто не люблять нас і нашу професію. Так. Але ось тут, як тут не нашкодити? Тому що, погодься, від вдалого навіть слова речення, яке скаже людина, тут навіть слово «вдале» не так добре підходить, залежить і той матеріал, який, можливо, як я говорю, прочитають за кордоном і буде відголосок більший. Іринко, є певні, звісно, методички. Я теж проходила навчання, як працювати з людьми, які зазнали насильства, які зазнали травматизму, які були свідками травматичних подій. Але скажу відверто, це все не діє. Треба дивитись в залежності від ситуації. Перш за все, кажу, не забувати, що журналіст – це є людина, в першу чергу. Тому що я дивилася, як працюють іноземні журналісти. Ну, складалось таке враження, що їм плювати на почуття людей. Можливо, так воно має бути. Але люди втрачали свідомість від їхніх запитань. Вони, ну, якби кидалися на людину з камерою, тому що їм лізли в душу у той час, коли людина 4 рази чи 5 сказала, що я не готова, я не буду говорити з вами. І все одно їм, ну, якби... Намагалися витягнути ось ту інформацію. Так, ну їм потрібен був кадр, коли людина зривається, коли людина на межі, коли людина на грані зриву. Оцього робити не можна. Тому що перший принцип, от мій особисто, я не канонічний журналіст, я багато що роблю не так, як пише методичка, ми про це поговоримо, але є в мене такі певні правила, не нашкодь. Тому що людині травмованій, яка зазнала і так втрати, ну, її травмувати повторно не можна. Тобто, якщо розмова з журналістом їй приносить дуже болісні емоції, вона не хоче про це говорити, її вартує залишити в спокої. Якщо вона хоче поплакати, вона має поплакати. Якщо вона хоче викричатись, ця людина, їй потрібно дати цю можливість, просто викричати свій біль. І тільки після того задавати їй питання. І точно не починати з прямого в лоб, там, що ви відчуваєте, там, хто у вас загинув. А кого це треба втратили, дуже коректно. Так. 3 дні по тому ти повертаєшся до міста і пишеш репортаж, який фактично облетів усі новини, потім його дуже багато де перепощували, поширювали. Ми пригадуємо твої фотографії якраз в Бучі, де ти писала про те, що ти повертаєшся з цим матеріалом. Що було з волоссям на продовження, що його було важко відмити? І як взагалі була реакція спільноти? Чи вона сприйняла цей матеріал з Бучі тут на Волині? Взагалі з Бучі це була серія матеріалів. Це був репортажний матеріал, власне, про Бучу. Передувало йому інтерв'ю з цими переселенцями, де було вже сказано, що ми розшукуємо цю людину загиблого. Після того це була ще серія інтерв'ю з бучанцями, з мешканцями Ірпеня, Гостомеля. Я просто ходила по хатах, і, ну не по хатах, зазирала в двори, хто хотів зі мною говорити, люди виходили, ну в основному охоче розповідали. Я фотографувала їхній побут.
Так ось, по приїзду, так? Ну, Іринко, цей матеріал, перш за все, я не очікувала, що він буде настільки резонансний, тому що він, по-перше, набрав дуже велику кількість переглядів, і після того до мене дзвонили люди, просили допомогти знайти загиблих, живих, цивільних, військових. Ну, звісно, я не Служба безпеки і не Господь, і усім допомогти, звичайно, не вдалося. І так само дзвонили із організації із захисту прав людини, із української філії Організації Об'єднаних Націй, ЮНІСЕФ. Вони ці матеріали відбирали в мене. От я їм як надавала докази? Так, так, їх будуть використовувати у суді в Гаазі, я так думаю, проти Росії. Це і фотографії, і самі свідчення людей. Так, так? Так. Вони були прописані диктофоном чи на відео методикою камери? Тобто, як так, щоб дійсно це були факти, які можна використати в суді? Вони були прописані диктофоном, але дехто із цих людей погодився дати свідчення напряму представникам організацій правозахисних. Тому у поєднанні з фотографіями свідчення цих людей. Тобто виходить, що матеріал виріс далеко за рамки просто от журналістського такого відрядження, відрядження в лапках, так скажу. Отже, ви чули, що історія якраз починалася із поховання людини, яка безпосередньо мала, ось бачите, зв'язки з внутрішньопереміщеними людьми, які були тут на Волині, то я повернуся. А що з волоссям? З волоссям мені його хотілося обрізати, тому що я його не могла відмити. Воно настільки в себе всотало оцей запах мертвих тіл, що з ним не можна було нічого зробити. Ти ж бачиш, волосся в мене не коротке. І воно просто все це в себе увібрало. Курточка, в якій я тоді була, пуховичок, я її викинула, я її не змогла відібрати. Але я якось стрималась, тоді я те волосся не обрізала, але сталося інше, я посивіла. Після цієї поїздки просто в мене волосся почала вкривати сивина. І я, напевно, перебуваючи у такому специфічному емоційному стані, я його пофарбувала в яскраво-фіолетовий колір. Тобто я до цього не фарбувалася, ходила ніколи з природнім кольором. Ну, студентські роки, але після того ні, мабуть. Хто стримав не відрізати косу? Хто стримав? Чоловік, діти? В тебе чоловік, троє дітей. Чоловік. Він сказав, що він дуже любить моє волосся і він буде сумувати за моєю косою. А, ну, до того ж, я не підстригала волосся з 4 років. Я з довгим волоссям, там трошки підрівнювала, мені було шкода. Тобто це вся історія? Вся історія фактично в волоссі. Погодься, правильно? Так. Становлення, життя, розвитку, юнацтва, студентських років. Я запитаю, ти мама 3 дітей, так? Так. Зараз чоловіки, хто має 3 дітей, от, і знаєш про ці вимоги, так? Їм дозволено виїжджати за кордон, і багато хто користується цим, підтверджує собі 30 доцтво про народження і може їхати. А ти мама 3 дітей, яка обрала собі момент такий, що ну всяке може бути, їдучи туди. Тим паче, як ти кажеш, під самим Лисичанськом, коли вже він, на жаль, от втратив так, позиції наших Збройних сил України. Що тут було? Як тут межа допомогти, зробити матеріал була поміж тим, що є ще сім'я, де можна, ну, сказати, я маю 3 дітей і все, я залишаюся в себе вдома, бережу їхнє життя і здоров'я, не їду ні в Німеччину, ні в Польщу, але просто тут на місці. Якось цих 2 сторони медалі в тебе розділилися? Насправді ці 2 сторони медалі, вони постійно розривають мене на шматки, тому що постійно треба зважувати. Дуже великий опір в мене від сім'ї. Зокрема, ну, чоловік мене підтримує, але взяти батьків, ну, вони категорично проти, щоб я туди їздила, а поки мій чоловік не служив у Збройних силах України, а він з липня пішов служити, ось ми зробили такий... Ну, він зробив такий вибір, тому що я теж хотіла йти, але коли я у квітні, до речі, після Бучі, пішла у військкомат, мене запитали, скільки у вас дітей, я сказала, 3, і мене переконали, ну, сказали, вказали на двері, от, що ще не час. А виникло бажання йти, щоб зборонити Україну, так? Бути, ну, корисним в цей момент? Чи що керували поштовхом піти до військкомату? Воно в мене виникло ще 24 лютого, хоча ні, не так, 25-го, 24-го в мене був шок, справді. Буду казати от відверто, я з тою тривожною валізкою, в яку насправді нічого тоді корисного не поклала, крім кота, взяла дітей і ми поїхали за місто.
Але переваривши той шок, мені захотілося захищати країну. Але в мені, як от знаєш, ангел і чорт на плечі просто боролися. У тебе діти, бережи дітей. Там, а потім, ні, я хочу захищати, брати до рук автомату, але у тебе ж діти, але ж твоя зброя – слово. І я постійно оце на оцих емоційних качелях, я не могла прийняти рішення, але коли я побачила оці всі звірства в Бучі, рішення було прийнято, але видно не час. Видно, я можу бути корисною на іншому фронті, адже слово – це ж теж зброя, правда ж? Це зброя. Сильна. Я повернуся до батьків, до чоловіка, до цього родинного опору. Він далі залишається? Чи ви десь на родинній нараді поки що вирішили, щоб ти не їздила? Чи як зараз? Ні, не вирішили. Просто зараз я одноосібно опікуюся дітками, оскільки чоловік перебуває на півдні країни, захищає. Нема на кого лишити дітей? Ну, ми з ним, я скажу так, Іринко, що ми з ним їздили разом. Теж він моя підтримка, моя опора. Ми завжди сміялися, що має бути в сім'ї хтось фронт, а хтось тил. У нас було два фронти, і це було дуже складно. Ми все робили разом, дітей тоді гляділи і батьки, і друзі, і на свою сестричку залишала. Бувало таке, що ми не хотіли травмувати батьків черговою поїздкою волонтерською, журналістською. От, то діток завозили в Київ до моєї сестри, її чоловіка, і вже тоді їхали на схід. Потім повертались назад, забирали діток і поверталися до Луцька. Для батьків це звучало як відрядження у Київ. До речі, от відрядження не у Київ, а відрядження в Донецьк, і під Донецьком в тебе є фотографії під самим якраз в'їзним знаком. Я, можливо, всіх маршрутів не знаю. Ці відрядження завжди були, я так розумію, з безпекою і з тими засобами, які сьогодні можуть захистити. Ці засоби, до речі, сьогодні з нами тут в студії. От зверніть увагу, тут є бронежилет. Як ви знаєте, без них і без відповідного посвідчення, без каски працювати журналістам, от саме в зоні проведення бойових дій або фронтів, взагалі не можна. Де ці засоби з'явилися? Яка їхня історія? Я розпочну спочатку, тому що коли я їхала до Бучі, у мене не було взагалі жодних засобів захисту. І у редакції їх теж не було, тому що в нас у редакції такої вимоги, як відрядження журналіста у зону бойових дій чи на звільненні території, нема. Це добровільний вияв кожного. Ось. Але ну, тоді я прийшла до свого редактора головного і кажу, Ваня, так і так, хочу їхати. Він каже, ну я знав, що колись я від тебе таке почую. Кажу, треба бронежилет. Ми тоді знайшли бронежилет, він знайшов його у бійців-добровольців, мені здається, я не буду точно казати де, але приніс мені бронежилет 6-го класу, штурмовий, такий, що я прямо присідала під ним, але він в мене був. А каски у мене не було, тому що каски були лише великого розміру на той момент, і вона би просто бовталась би на голові, як каструлька. Ось. Але те, що ми знайшли той бронежилет, і то було дуже велике благо. Тому що, якщо ти пам'ятаєш, був такий період, коли і для бійців навіть їх не вистачало. Так. І це мені просто дали так, покористуватися. Квіти. І я його назад повернула. Тобто редакція... Ти все-таки в нього змогла з ним проходити? Бо це ж якщо 6 класу, ми собі уявляємо, це плюс-мінус там 16 кілограм. Ну, ось цей підняти ти пробувала, він доволі тяжкий. А дві бронепластини, плюс оці все ж зовні, воно теж має вагу. Я не буду обманювати, кладу руку на серце. Я походила трошки в тому бронежилеті, оскільки там активних обстрілів не було. Я вийняла з нього плити, і я просто ходила в плитоносці. Просто, щоб в мене було видно, що це преса. Але, ну, якби... Там не було потреби його носити і довго працювати у ньому. Це просто було дуже складно. Плюс фотографувати, заходити в приміщення скрізь. Ну і плюс Буча вже була наша. Це якраз був цей квітень. Буча була наша. Ірпінь, Буча. Я тоді ще не знала, що... я думала, ну, звільнені території і там відносно безпечно. А там було небезпечно. У мене була така ситуація, коли у Ірпені я відбилась від групи, тому що я дуже була вражена...
побутом, який влаштували люди, які не мали ні світла, ні газу, ні води. Я зауважила, як вони от це все біля будинків своїх облаштовували, там такі, як костри горіли, вогнища, люди в казанках варили їжу. Тобто це вже було таке собі містечко, яке вимушено жило на власних умовах, на таких, я б сказала, доволі первісних. Ось, і я пішла до цих людей, розговорилася з ними. Далі я побачила далі ще такий острівок, пішла ще далі і зайшла далеко. Ну, а тоді дзвонить мені чоловік і каже: «А ти де?» Кажу: «Пішла з людьми спілкуватися. Вертайся негайно, тому що подали у новинах інформацію, що по Ірпеню ходять диверсійні групи, які викрадають, власне, журналістів. Їм цивільні були не цікаві, військовослужбовці, якщо десь хтось заблукав, там сходив до вітру і, ну, не в компанії. І я цього не знала, тобто реально був дуже великий ризик, що могли от викрасти». Це треба теж враховувати, що звільнена територія – це не означає, що звідти всі пішли. Що зачистили її, так, правильно? Так. Ще ж такий момент, і я знаю, що багато і звідси добровольців теж працювали над зачищенням цих територій. То як ти повернулася до групи і до автівки, де був чоловік? Бігом. Швидко. Поки день. Я повернулася швидко, це був день. Дивилась під ноги, тому що мене попередили, що все ще можуть бути розтяжки. Я, до речі, розкажу таку штуку. На звільнених територіях, там дійсно, тоді, коли я попала, вони ще не були розміновані. І будинки, які вже сапери оглянули, там писало крейдою «оглянуто». А ті, які ні, туди заходити не можна було. І коли ми з переселенцями моїми оце ж поїхали до їхніх будівель, до будинку батька Олександра. Олександр – це, власне, той переселенець, який на власні очі бачив смерть свого родича. Будинок був зруйнований, але перед тим ми попросили поліцію, яка була на вулиці, щоб нам туди привели саперів і оглянули цю територію. Тому що, щоб люди могли з отих руїн викопати свої речі, забрати, то це потрібно було розмінувати. Хоч але пройтися так міношукачем чи в якийсь інший спосіб. Вони на око це оцінювали. На око. Ну, нема розтяжки там, ну і добре. Але вибухонебезпечні предмети, які могли залишитися. Тобто ми ж не тільки говоримо про розтяжки, нас зараз попереджають про все, що можуть кацапи заховати вибухівку від іграшок до будь-якихось захованих, завуальованих. Часто говорили, що навіть тіла начиняли вибухівкою. Це ж теж цей факт з'явився. Так. Тобто тут була небезпека. Був такий випадок, що причепили кацапи, як ти кажеш, вибухівку до немовляти живого і поклали його, прив'язали до тіла мертвої матері. Я цього не бачила, але це розповідали військовослужбовці. І коли цю дитину, яка кричала, хотіли забрати від мертвої матері, стався вибух. І таке вони теж робили. Тобто це вже історія, яку ти безпосередньо чула, коли спілкувалася це з тим, історія. Хто був? Так, цю історію я чула, не бачила на власні очі, обманювати не буду. Під ноги от дивилася, я так розумію, дуже пильно і втікала у цей період з Ірпеня, аби дійти до машини. Ірина, правильно? Ну не так. Була у мене така дуже серйозна помилка, я могла б за нею поплатитися життям на раз-два. Знову ж таки, Ірпінь, територія військового шпиталя. Це така доволі була добротна територія, поки її не зруйнували москалі. Там був розкішний такий, як ніби парк, алейки. І ми, коли проїжджали, я не мала туди заходити, але кажу: зупиніться, я хочу туди зайти пофотографувати. Я туди пішла, походила, там, ну, такі руїни. Ось, купа уламків. Десь, до речі, в мене є на фото той військовий шпиталь. Сіли і поїхали. На наступний день там знаходять величезну авіаційну бомбу, і її підривають, людей з того району евакуйовують. Тобто, якби, не дай Бог, десь не так зачепила, вона здетонувала, це не те, щоб віки не було, це не було б того району, мабуть. Машина, яка чекала тебе. І машини не було б, і це просто, я її не бачила. Це був ангел-охоронець, який провів тими шляхами безпечними. Угу. Чи багато машин взагалі понівечених, розстріляних, помаркованих буквами терористів, які були там на цій території? Багато, дуже багато. Я бачила автомобілі розстріляні, де
на яких писало «замінувано», тобто люди попереджали, що чіпати цю машину не можна. Були автомобілі з українськими номерами, але марковані оцими буквами «В», «З». Огидне видовище, насправді. Вони на обочинах серед лісу. Де це отак? Це прямо на дорозі, це обабіч дороги. Оце все стояло, горіла орча техніка. Потім там вперемішку і наша, мабуть, горіла. Була не так-то легко розібрати, коли це груда металолому. Там цивільні автомобілі розстріляні. Бачила, молоковоз розстріляний був. Це просто на той момент його ще не прибрали, воно все стояло там, де стояло. Можна було до нього підійти, подивитися, але військові попередили, щоб не вилазили на цю техніку, не заходили у неї, тому що вона теж може мати нюанси. Скільки взагалі от було таких поїздок, от саме от Київщину зараз візьму, це все було в цей один раз? Оцей один такий величезний маршрут. Так, Ірпінь, був... Бородянка, Буча, так? Це був Ірпінь, Гостомель. Бородянка, Буча, Гостомель, Ворзель, Макарів. І оце все, що по дорозі. Тому що тоді, щоб доїхати, зауважу, до Бучі, не було ж моста. Був зруйнований міст і треба було проїжджати ще отакі дрібніші населені пункти, які теж були понівечені окупантами. Але ми їх так не так добре знаємо, правда? Ми все ж таки знаємо ті, що на слуху. Ось будинок зруйнований в Бородянці, навіть там президент своє звернення записував, де залишилось тільки два бічних під'їзди. Ти бачила цей будинок? Не бачила, я не була у Бородянці. Бородянку я тоді не втрапила. Просто, ну, власне, мені не було потреби туди вже їхати. Дуже багато ми начувані про Бородянку і про ось Бучу. Ну, Буча – це, мабуть, такий, знаєш, зараз як ти дивишся взагалі на ось цей символ саме цього міста, який, ну, потрошки відроджується. Знаєш, що люди там приїздять навіть сади садити туди і квіти висаджують. Ти про Бучу? Так. Ти про Бучу. Відроджується Буча, встає з попелу, уже там є світло, уже там є водичка, уже там є газ. Коли я була, я не бачила жодної дитини на вулиці Бучі у той момент. Там були дорослі люди, і вони, знаєш, з такими скляними очима дивились. Просто як ніби крізь тебе. Вони ходили понурі, вони говорили тихо. Там було досить таке специфічне життя. А зараз там є діти. Можна побачити на дитячих майданчиках. Бучанці повертаються. Квіти, квіти були і тоді. Навіть на фоні зруйнованих будинків, то була весна, квітнули нарциси, квітнули гіацинти, і це все так дуже дисонувало, просто смерть і квіти. На фоні цих будинків, які згорені, правильно, і життя, яке починає продовжуватися. Ці люди, які внутрішньо переміщені, так, які діставали свої речі, яка доля їх, от те, з чого ми починали, вони залишаються в Луцьку, чи вони поїхали до Бучі? У кожного із них своя доля. Вони вже, дехто з них поїхав до дому. Це були люди із Бучі, і ті, що з нами їздили, ми ще забрали з Ірпеня людей, щоб вони могли заїхати, з своїх квартир речі забрати на той момент. То ірпінці вже повернулися додому. Бучаночка у нас в Луцьку зараз здає на водійське посвідчення, вона розвивається, вона знайшла тут роботу, вона планує повернутися додому, але хоче закінчити навчання. Тобто в них життя якось тут триває, правда? В них життя триває, і один із переселенців моїх із Бучі пішов захищати Україну до Збройних сил. Тут прийняв вже це рішення. Прийняв рішення. Нас, так. До місцевого центру комплектування. Ну, це треба віддати належне. Багато хто тут переховується, ти знаєш, внутрішньо переміщених осіб, але є ті, хто пішов боронити Україну. Так. Я хочу повернутися до запитання про ось цю амуніцію і про це все, що допомагає зберегти життя. Це вже другий бронежилет, який з тобою їздить. Так, це перший вже... ти його здала хлопцям назад, і хтось, можливо, в ньому зараз боронить нашу державу. Цей з'явився де. І ось, до речі, каска, вона має шеврон Вікуся, її можна побачити в тебе на сторінці в Фейсбуці, цю каску, то де вже тут ось ці речі і аптечка? Ми потім зазирнемо, що там всередині. Після того, як вийшла серія моїх матеріалів із Бучі, з Ірпеня, мені написала Майя Москвич і спитала, чи, ну, це у нас представниця Інституту масової інформації, вона написала, чи знайшла я бронежилет. Кажу, так, знайшла, але віддала, тому що він штурмовий. Ну, кажу, який з мене штурмовик.
І вона каже: добре, зрозуміла, скажи мені відділення нової пошти, куди можна вислати тобі амуніцію. Я була шокована, тому що, ну, думаю, як так? Ну, сказала, я приходжу на нову пошту, мені приїхав бронежилет, мені приїхав кевларовий шолом, мені приїхала аптечка, мені приїхав навіть протигаз, тобто на випадок хімічної атаки я захищена. І ось знали так. Про протигаз, молодці. Знали, але ще застосовувати, на щастя, його не доводилось. І, чесно кажучи, я не знаю навіть, ну, якби десь на виїзді, можливо, я б його застосувала, але тут на місці це єдиний протигаз на всю сім'ю, і точно не я б його би одягнула би, знаючи, що мої діти не захищені. Ну, але ми не будемо про сумне, тому що цього ще не сталося, і будемо сподіватися, що не станеться. Чи можна ходити з позначками прес ось в тих місцях, де небезпечно, щоб бачили, що ти журналіст на зоні проведення бойових дій? Як каже методичка, треба наліпка чим прес, побільше. Чим побільше, вона мусить бути. Як кажуть військові, в мене були такі ситуації, коли мені казали: знімай. Ну, знімай, тому що зараз тебе може не бути. Вони чогось, ну, розумієш, це не така війна, це та сама війна, але це не такий етап війни, який був у 2015 році, коли я їздила, і я знала, що мене, наприклад, в цивільному одязі, і якщо я себе якось позначу як журналіст, що швидше за все мене не зачеплять, так як медика, так як представника комунальних служб. Тут зовсім інакше. Тут медик, журналіст – це мішень. На одному рівні з військовими. І дійсно часом було таке, коли мені казали, що одягни краще оливкові бронежилет, тому що ти краще не виділяйся. Тобто оливкова платоноска, не чорна, так, правильно? Так, я не одягала, я ходила в чорній з своєю наліпкою прес, але от таке ходила, було. Не знімала? Ні, не знімала. Тобто вони радили одне, але ти собі все ж таки була в ньому. Можливо, якби я тоді побачила, що дійсно це виправдано, я б його переодягнула. Але от кажу ж, є неканонічні капелани, які беруть до рук зброю. А є неканонічні журналісти. Я неканонічний журналіст, правда. Тому що не радять журналістам ходити в оливці, наприклад, в зоні зіткнення. Але я ходжу, тому що просто, ну, поєднуючи ці всі волонтерські поїздки, мені так зручно, я так звикла, мене військові сприймають за свою, до мене зовсім інше відношення. І, напевно, тут швидше почуття зручності більше грає, тому що так мене менше побачать, я буду менше мерехтіти десь перед ворожими очима. Що означає шеврон на твоїй ковтині? До речі, от ця ковтина якраз і є оливка, про яку ти говориш, так, серед військових, так? Що означає шеврон? Але це не піксель і це не мультикам, це те, що я не можу носити. Я можу тільки однотонний одяг вдягати. Це насправді, цей шеврон означає скажений заєць. Його мені подарував брат, якого я побачила, це мій троюрідний брат, я його знала вже давно, ми спілкувались, а вперше я його побачила у травні. Він живе у Дніпрі, і він, знаючи, що я давно займаюся волонтерством, він мені подарував цього такого зайчика. У мене на цьому місці висів шеврон преса, але я його віддала котикам-прикордонникам, як вони себе називають, бійцям. Тому що бійці часто просять щось на пам'ять, і в мене крім наліпок такого нічого. Поділитися чимось, а тут для них гордість від журналістки отримати шеврон преса. Що в аптечці? Чи аптечка здатна зберегти життя? Ми всі комплектуємо аптечки, так, і знаємо, що має бути в натівській аптечці, яка обов'язково передбачена всім стандартам. Перші аптечки для хлопців були не такі, це ми вже тепер знаємо. Угу. Що має бути в аптечці? Що в аптечці? От просто навіть дотянися. Аптечка така маневрена, я би сказала. Вона зручна. Тобто ось, її можна зачепити. Можна собі одягнути на пояс, а можна просто зробити її відкидною. І ця особливість аптечки, аптечка вже легендарна, вона зі мною злі жарти грала. Я її тричі губила, тричі вона в мене злітала, і я її знаходила. Так. Злі жарти які? Ну, втікаюча аптечка, так, я її постійно шукала. От, я з нею носилася, тому що в мене є в голові такий пункт, так, якщо їде екіпаж, я чомусь завжди думаю, що я відповідає за їхню безпеку. Ну, тобто, якщо ми їдемо не під супроводом військових, то я думаю, ну, я вас підбила, я, значить, відповідаю. Я
при в'їзді, оце вивіску, ти бачила, Донецька область. У мене весь екіпаж одягає бронежилети. Хлопці не хочуть, кажуть, то спекотно. Тут не стріляють ще, але я змушую їх вдягати бронежилети, причеплю їм сюди турнікети. Перед тим інструктаж, як їх затягувати. У разі чого кажу, зрозумійте, що ваше життя в першу чергу залежить від вас. Я не медик, я всього лиш журналіст. Не всього лиш, але я журналіст. І я зможу вам надати допомогу, але не факт, що, що саме я виживу, коли щось станеться. Тому ви повинні це знати і вміти. А ти, я запитаю, єдина жінка під час того екіпажу, так? Так. Це хлопці? Хлопці. Хлопці військові? Ні. Ні, не обов'язково, так? Ні. І цивільні, але ти всіх так там налаштовуєш. Цивільні хлопці в мене, ну, я ж казала, водій – це мій чоловік. І коли ми от під час такої поїздки однієї із, ми машину везли військовим, то ззаді нас, позаду нас їхав цивільний наш знайомий, який просто був у супроводі для того, щоб потім нас забрати, не лишати у зоні бойових дій, правильно, щоб ми звідти не добирались пішки. Автомобіль ж залишаєте? Так. Мусите чимось повертатися назад. То що в аптечці такого стратегічного? Стратегічного. Те, що є з тобою в дорозі. У мене є дві аптечки. Я не брала ту аптечку, яка з медикаментами, тому що це окрема тема. Кожен бере на власні випадки життя, я беру на всі. А це аптечка, яка вже зможе допомогти врятувати життя у разі надзвичайного випадку, у тому числі поранення. Що тут у нас є? У нас тут є Целокс. Це кровоспинне. Обов'язкова штука, яка дійсно може врятувати життя. Найголовніше – це що? Турнікет. Турнікет. Вже навчилася на 100%, правда? Закривати, мотати, писати. Чи не доводилося ще писати? Не доводилось, на Слава щастя. Богу. Ще він, як кажуть, цнотливий, лежить. Він, єдине, що він робив, це висів ось в мене на бронежилеті. Все. Не доводилось мені надавати допомоги такої. Але він необхідний. Бачу, виглядає бинт. Бинт. Є і небули з рідиною всередині. Є небули. Це промивати очі. Якщо у разі щось попаде у око, принаймні можна його промити. А навіть є назофарингальні трубочки, але це вже дуже така, ну от знаєш, от, Іринку, я тут проходила ці всі курси, але це дуже-дуже ризиковано, тобто вона у мене є, я знаю, як її можна застосувати, але це вже у такому крайньому просто випадку, коли вже ну, не буде поруч ні медика, ні можливості транспортувати людину, там відлік піде на секунди. От, а першим ділом, що основне, це кровоспинний турнікет, насправді. Є ще в мене тут, якщо я знайду, отакий пілбокс, при пораненні прийняти всі. Це протишокові, знеболюючі препарати. Тобто вони теж необхідні. Підписані на випадок, якщо хтось чужий візьме? Аптечку, так? Так. Він забуде... якщо я буду без свідомості. Mm-hmm. Тому що ти ж знаєш, що моя аптечка – це для того, щоб надати допомогу мені. Вона має бути при мені, для того, щоб якщо щось трапиться, мені могли надати допомогу. Але я її так комплектувала, щоб і я могла надати допомогу. Тобто, зрозуміло, що якщо один турнікет, то його, як би не було важко, як би не було складно, його потрібно берегти для себе. Ним не можна надавати допомогу. Просто не можна, тому що якщо прилетить тобі, не буде чим. Тому в мене два турнікети. Я запитаю одразу, курси тактичної медицини, які сьогодні кожен, мабуть, десь там спробував пройти, як не в Ютубі, то пройти наживо і попрактикуватися там, де можна пройти ці курси. Наскільки це важлива річ зараз? Вміти знати. Це тому що коли необхідно. Ще тут, ну це так, ми так собі тут гуляємо, а коли їдеш туди, а не дай Боже, я не кажу там, що в нас може бути щось гірше, наскільки це треба, і треба, знаєш, як кров з носа, як то колись сказали в школі вивчити. Це життєво необхідна штука, і не тільки там, чи тут, а взагалі, тому що ми не знаємо, куди прилетить. Ворог у нас дуже підступний, він дуже жорстокий, він дуже підлий. І ти це ти ж бачиш. І казати, що в Луцьк не прилетить, чи в Львів не прилетить, чи в Чернівці не прилетить. А хто його знає? Я взагалі б радила би кожному українцю або громадянину, людині, який проживає на території України, навчитись користуватись турнікетами. І я б радила би носити в рюкзаках, у сумочках
по одному турнікету, навіть от, здавалось би, мирному, відносно мирному Луцьку. І якісь, от, можливо, інші медичні кровоспинні засоби? Ну, от саме. От, турнікет. Просто турнікет. Просто тут достатньо турнікета, можливо, це буде звучати наче параноя, але навіть на випадок дорожньо-транспортної пригоди. Так, людині відриває кінцівку, ви можете зупинити кровотечу. Хоча, якщо є доступ швидкої, звісно, це робота лікарів, але іноді час іде на секунди, і цим реально можна врятувати життя. Ти знаєш, от на сам кінець, коли гортаєш виступи президента, мабуть, кожен десь там починає з телеграм-стрічки, що було за ніч, і натрапляє, і президент вкотре каже, 176-й, 180-й день війни, і ми вже боремося. Хто би міг подумати, від 24 лютого, правда? Так. Який період, тобто там скільки тих днів у році, а вже така величезна кількість днів, де люди наші на передовій, а ми тут в тилу. Ну, а ти безпосередньо, як дивишся на ось цей час? Чи могла би передбачити, що 2022-й, 31-ша річниця Незалежності ось припадає на такий кроваво вистражданий період, дуже надзвичайно непростий період будівництва такої, знаєш, нової держави? Я впевнена, нової журналістики, я впевнена, нових журналістів, нових стандартів, нових журналістів, які знають тактичну медицину і вогневу підготовку. Це 100%. Як ти зараз на це все дивишся? Я не очікувала, що це буде настільки кривава війна. Я знала, що вторгнення буде. Чому так? Тому що, як кажуть, ворога потрібно знати з внутрішньої сторони. І ми з чоловіком слідкували, дивилися, періодично зазирали у ворожі канали в Телеграмі. І 23 лютого ми туди зайшли, це було близько 11-ї вечора, уже ми готувалися спати, і ми побачили, що там відбувається щось неймовірне. Вони писали такі речі там «З Богом, Святая Матронушка, благослови, в бой, пусть там з нами…» Вони просто, оце воно йшло стрічкою, такого ніколи раніше не було. Ми зрозуміли, що буде наступ, що вони вже готуються, що це неправда, коли полонені військові російські кажуть, що вони не знали, куди вони йшли. Цей телеграм-канал і не один свідчення того, що всі прекрасно знали, що вони будуть на нас нападати. Вони молились своєму Богу чи богам, чи святим. Я навіть не знаю, як це можна все поєднати, щоб благословили їх нас вбивати. І я це бачила, і ми готувались. І вже о 5-й ранку, коли все сталося, ми вже були на ногах, бо вже на той момент обстріляли Суми, Київ, здається, Харків. І невдовзі прилетіло до нас? Ну, тобто якраз… І прилетіло до нас, ми вже тоді не спали якраз. Ця незалежність сприймається як? От зараз цей період такий, на 182-й день війни фактично. Незалежність – це боротьба. І раніше, можливо, не кожен з українців усвідомлював цінність і ціну цієї незалежності. Адже не лише зараз найкращі сини і доньки країни проливають кров за суверенітет, за незалежність, за волю. Це тривало століттями. Просто ми в це раніше не вдумувалися. Ми не відчували це так, як ми відчуваємо зараз. І нічого в житті я більше так не хочу, як нашої перемоги. І миру для дітей, правда? Це найголовніше, щоб вони знали, що вони можуть мирно жити і не боятися тривог, яких ми нині всі боїмося. Я не дарма сказала, що буде інша журналістика і будуть інші стандарти. Ті, хто залишиться тут працювати. Ті, хто побачили це на власні очі, як ти бачила звірства кацапів у Бучі і не тільки у Бучі. Не тільки. Якою вона має бути, ця журналістика, як ти думаєш, попереду? Я просто чогось вірю, що все, що висловлено десь, воно обов'язково, знаєш, десь відбувається на інформаційному такому якомусь сакральному полі і обов'язково здійсниться. Тому що, ну, те, що ми мали до цього, має щось змінитися, щоб проросло зовсім інше. Як ти думаєш? Все ж таки хотілося б, щоб у незалежну країну прийшла незалежна журналістика. Зараз це щось таке на межі фантастики. Але я вірю, що це буде, що журналістам не будуть закривати рот, але в той же час і самі журналісти будуть нести відповідальність за кожне написане або сказане слово. Тому що слово може ранити, слово може вбити. І слово – це не менш потужна зброя, ніж куля.
Чи будеш далі боротися словом, от такою, таким, знаєш, словом, як ти сказала, що це є теж зброя, яка здатна, ну, навіть я от чогось вірю, що ми дійдемо до висвітлення подій в Гаазі, і ми будемо говорити про це в ефірах, в ЗМІ, ми будемо казати, ось там наші факти, свідчення журналістів, там розглядають ці справи, я вірю, що буде трибунал, от чомусь мені так хочеться в це вірити і в цю надію вселяти в наших глядачів, то чи будеш ти продовжувати боротися словом, можливо, знову ж таки, їздити, поєднувати це з волонтерством. Я чогось вірю, що ти перемогу будеш освітлювати там, де вона буде такою, знаєш, найзначущою з нашим українським стягом. От 100%, там, де Крим буде наш, і всі регіони, які нині окуповані. Якщо я не стану до зброї, то так, я буду далі словом працювати чесним, відкритим словом, доносити це до людей, показувати світу правду в Україні. Але я скажу, що і до війни я цьому не зраджувала. Тобто це такі незрадливі пріоритети, які залишаються. Якщо не станеш до зброї, але такі надія є? Як? Так, звичайно, є. Що заберуть? Ні, мене не заберуть, мене не можуть забрати, тому що у мене троє дітей і у мене старший син, він з інвалідністю. Тобто забрати мене не можуть, але я можу все ж таки знайти своє місце десь у Збройних силах, де будуть потрібні мої певні навики. Якщо так станеться, так буде. Якщо далі мій бій буде продовжуватись на інформаційному полі, я буду достойно нести цю місію. Я бажаю тобі бою на інформаційному фронті такому, щоб, знаєш, він не починався коментарями диванних експертів, а щоб він, знаєш, був такою подякою за те, що ти робиш. Насправді, в мене, мабуть, з разів з 10 тут бігали мурашки по тілу від того, що ти розповідала. Дякую тобі за це інтерв'ю і хочу всім нагадати глядачам, що насправді ви можете його переглянути як на нашому YouTube-каналі 12-го каналу, але всі матеріали Вікторії Семенюк ви можете знайти і в базі інформаційного агентства «Волинські новини», переглянути ці фотокадри. Насправді, вони там не всі, набагато більше кількість кадрів, які потрапили до її архіву, ми безпосередньо теж бачили, тобто це ті, які не сильно вас можуть травмувати. Я дякую тобі. Дякую. Можу, я тисну руку і такого, знаєш, бажаю перемоги. Перемоги обов'язково, яка буде. Перемоги всім нам. Всім нам перемоги по бік екрану. Нагадую, що спілкувалася з Вікторією Семенюк, журналісткою інформаційного агентства «Волинські новини». І хочу, ви знаєте, вас закликати не забувати нашої історії, переглянути ці інтерв'ю. Ми насправді їх для вас збирали від 1991 року. Недарма Вікторія говорила про те, що, можливо, саме зараз найболючіше ми відчуваємо свою незалежність. Ось тут таку, знаєте, етнічну, правдиву, першопочаткову незалежність, яка була от в тих рамках нашої країни в 91-му році, чомусь так щиро хочеться усім побажати, що ми обов'язково її відвоюємо. Дай Боже, 32-ту річницю будемо зустрічати в нашому вже рідному Маріуполі, який буде обов'язково під українським стягом, в нашому Херсоні, який обов'язково буде під українським стягом, в нашому Криму. Все буде Україна. Традиційно бережіть себе. Побачимось.